Під час новорічних та різдвяних свят безпеку та правопорядок на Чернігівщині забезпечити максимальна кількість поліцейських. У Чернігові та населених пунктах області на службу заступатимуть додаткові піші та автомобільні патрулі поліції. У новорічну ніч працюватиме понад 200 нарядів поліції, а також додаткові спільні наряди з військовими, нацгвардійцями, представниками добровольчих формувань. Додаткові наряди поліції сприятимуть створенню безпекового середовища для населення, забезпечать оперативне реагування на повідомлення громадян. Також правоохоронці слідкуватимуть за дотриманням комендантської години. Закликаю громадян святкувати безпечно та відповідально.